Я пригадую, я є перший вступник, я перший випускник. Зміни, як на мене, вражаючі. Найбільше до вподоби мені спілкування з студентами. Вони завжди цікаві, вони завжди активні. Ви знаєте, вони нас тримають в тонусі. Студентів потрібно навчити думати. Навчитись соціальної адаптації. Ми працюємо над тим, щоб залучати більше практиків до викладання. А ми повинні студента навчити, де знайти, як застосувати, ну і вміти правильно читати між рядків. Друзі, привіт! Мене звуть Андрій, ми продовжуємо знайомити вас з успішними випускниками університету Короля Данила. Гостем сьогоднішнього міні-інтерв'ю став Роман Зварич, декан факультету суспільних та прикладних наук університету Короля Данила. Пан Роман навчався в університеті за спеціальністю право і закінчив магістерську програму у 2001 році. Чи пане Романе, я вас вітаю. Вітаємо, Андрій. Ви зараз є деканом факультету, а насправді в університеті дуже багато різних адміністративних посад. Це і ректор, це, знову ж таки, декан, це перший проректор, це інші проректори. Через це багато в людей виникає плутанини, хто чим займається. Чим займаєтеся ви як декан і, можливо, що входить в ваші обов'язки? Насправді я в університеті Короля Данила працюю з 2001 року. Це перший випуск, освітній ступень магістр. З того часу і до сих пір я пов'язав своє професійне життя з університетом Короля Данила. Насправді я розпочинав роботу на кафедрі теорії та історії держави і права асистентом. Це був 2001 рік. Далі я був заступником завідувача кафедри, секретарем деканату на той час юридичного факультету, заступником декана юридичного факультету, деканом юридичного факультету, проректором по заочній формі навчання. На даний момент я є деканом факультету суспільних і прикладних наук. Деканат на даний момент – це той основний структурний підрозділ, який займається виконанням графіку освітнього процесу. Більше 20 спеціальностях, які є за освітнім ступенем. Бакалавр, магістр, доктор філософії і доктор наук. Це навчання студентів, це відвідування занять, це організація практик разом з завідувачами кафедри та ПІМами нашого університету. Це і виховна робота, до речі, з цього року вже виховною роботою деканат університету Короля Данила займається. І студентів денної, і заочної форми, в основному це виконання графіку освітнього процесу і тих основних заходів навчально-виховного характеру, які закріплені і передбачені в нашому графіку процесу освітнього. Будучи на своїй посаді, на посаді декана факультету, які найбільші зміни ви хотіли привнести в університет Короля Данила на теперішній момент? Ви знаєте, я спостерігаю за молодим поколінням, згадую наше покоління, наше студентське життя. Насправді, з одного боку, студентам набагато простіше, є багато доступу до інформації. Давайте так, нам потрібно було по адміністративному праві декілька законів вивчити. То ми йшли, записувалися в обласну бібліотеку, в каталог записувалися, стояли в черзі. Далі виписували номер відомостей Верховної Ради, стояли в черзі для того, щоб зняти ксерокопію. Я, до речі, студентам це на лекції буквально минулого тижня розказував. Вони так здивовано на мене дивилися. Після того ми декілька копійок платили за той сторінку ксерокопії. Далі ми йшли в читальний зал або йшли додому і переписували інформацію. На даний момент є необмежений доступ до інформації. Інша справа, як тою інформацією користуватися. Тому, щоб повернутися до відповіді на запитання, в першу чергу ми повинні спрямувати свої зусилля і навчальному освітньому плані для того, щоб перше студента навчити розрізняти добру позитивну інформацію, пасивну інформацію, та, яка забирає в нього час, і та інформація, яка додає йому його професійному і життєвому росту. Тобто, в першу чергу, треба вміти або навчити студента оперувати тим масивом інформації. Тому що, на жаль, це молоде покоління. На жаль, чи на щастя, прогрес іде вперед, так. Інформація була, є і буде знову насичуватися. Це перше. Вміти користуватися тим масивом інформації для себе, для свого власного розвитку. А по-друге, студентів потрібно навчити думати. Навчитись соціальної адаптації в сучасному середовищі, в сучасному, знову ж таки, тому інформаційному суспільстві. Так? Я сам юрист, я доктор юридичних наук, професор, я викладаю теорію держави і права.
проблеми теорії держави і права, методологію науково-правових досліджень. І тому я завжди студентам говорю, ну, в першу чергу правникам. Студент прийшов до нас, і ми повинні його навчити в першу чергу, де знайти потрібну інформацію, як її правильно застосувати. Так? Ну і, напевно, саме основне, сучасний юрист – це той студент, ну, в першу чергу студент, який там на лекціях і на семінарських заняттях працює, а в другу чергу це хто буде хороший юрист, який буде вміти читати між рядків. Тому що відкрити сайт законрада.gov.ua може будь-хто, ну і на своєму дрібно-побутовому рівні, це не в образу сказано іншим професіям, протлумачити. А ми повинні студента навчити, де знайти, як застосувати, ну і вміти правильно читати між рядків. Далі, говорячи про зміни, ви навчалися ще дуже давно, знову ж таки, перший випуск, магістра 2001 року. Згадуючи університет Короля Данила тоді, звичайно, це абсолютно інший університет, ніж це зараз. Які зміни, які відбулися за цей доволі вже тривалий період, вам найбільше до душі? Ну, в першу чергу так. Я закінчував університет Короля Данила в 2001 році. Я пригадую, я є перший вступник, я перший випускник університету Короля Данила. Я пригадую ті часи, як ми розпочинали. Наш університет розпочинав свою освітню діяльність. Це було дуже давно, це було в 1996-1997 роках. Це був на одній із вулиць в центрі міста гуртожиток на другому поверсі. Це були декілька кімнат, переобладнані в аудиторний фонд. Так. На той час, наскільки це можливо було, дякуючи адміністрації, це було адаптовано до, ну, наскільки можна було, ці аудиторії були адаптовані для навчання. Так. У нас була невелика група, у нас спочатку було 9 студентів, потім у нас стало 24 студенти. Так. Які зміни? Зміни, як на мене, вражаючі. В першу чергу, це матеріально-технічна база нашого університету, це якісний професорсько-викладацький склад. Так, це більше там 90% науково-педагогічного працівників університету. Це люди, які мають наукові ступені, це кандидати наук, доктора наук, професора наук. Ми працюємо над тим, щоб залучати більше практиків до викладання дисциплін, особливо до практичних занять, до семінарських занять, там, де передбачено години там, проведення, розв'язування там, ситуаційних задач і так далі. Це визнання наше, визнання не тільки в Україні, визнання на міжнародному рівні. Так. Розвиток в науковому плані. Якщо вести мову, знову ж таки, про спеціальність права, у нас спеціалізована вчена рада функціонує по захисту кандидатських і докторських. До речі, рада докторських, статус вона має докторської ради. Так. В нашій раді захистилось дуже багато науковців, не тільки з Івано-Франківська. В першу чергу ми стараємося наших викладачів, аспірантів, здобувачів захищати. У нас працює, до речі, я так само докторську дисертацію захистив в нашій докторській раді, кандидатську дисертацію я захистив, на жаль, ще тоді не було у нас ради. Розвиток студента в спортивних заходах у нас є, як ви спостерігаємо, бачимо, і в студентському самоврядуванні, там свій департамент студентського самоврядування. У нас є спортивна команда, футбольна команда «Благо Юність», яка є володарем Кубка і Суперкубка області. Тобто ми, ну, в який напрям не подивитися, ми активно розвиваємося. У нас є стадіон, аналогів якого немає на даху, на верхньому нашому поверсі, так, де студенти активно займаються фізичною культурою, спортом і по різних гуртках. Тобто ми розвиваємося в усіх напрямках. Ви згадували про свої обов'язки. А які з них вам найбільше до вподоби, а які, можливо, ви найбільше не любите? Ви знаєте, найбільше до вподоби мені спілкування з студентами. Студентами – це молоде покоління, вони завжди цікаві, вони завжди активні. Ви знаєте, вони нас тримають в тонусі. Так, вони нас тримають в тонусі, тому що студенти вільні, студенти демократичні, студенти в будь-який час приходять в деканат, мають право задати будь-яке питання. Так. Тобто спілкування з студентами.
Так, що мені саме більше... Або не подобається, а можливо найважче вам от дається? Ну, я би не сказав найважче, я би не сказав, що не до вподоби, ну не до кінця. Паперова робота. Паперова ця бюрократична робота, ви розумієте, там, ну, вона і часу забирає, і зусиль затрачається, ну, але тим не менше, окрім організації виконання освітнього процесу, окрім спілкування з студентами, окрім того, що ми займаємося виховною роботою деканат, ну, паперова робота так само є важливою складовою організації освітнього процесу. І тому її потрібно виконувати. Це перше. Друге, ну, так само, як і професора кафедри. Робочі програми, силабуси, навчально-методичне забезпечення. Так воно потрібно бути. Так? Нехай на мене не ображаються проректора наші з навчальної, з методичної, з наукової. Ну, але тим не менше. Так, тим не менше воно. Ну, давайте згадаємо ще про ваше навчання. Ми розуміємо, що навчання в університеті – це не лише навчання, це і спілкування, це якісь події, це якісь комунікація. Згадуючи своє навчання ще у 2000-х роках, яка найбільш кумедна історія вам пригадується? Ну, ви знаєте, кумедних історій було багато. Із культурних. Із культурних, так. От я задумався, Андрій, так. Із культурних – це святкування Дня студента. Я пригадую, ви знаєте, ми після гуртожитку перейшли, ну, вже зростали, дякувати Богу, і нашому першому ректору Івану Михайловичу, академіку, так, ми перейшли з гуртожитка на Північний бульвар вчитися. Аудиторного фонду не вистачало. І тому ми дуже хотіли святкувати День студента, я сьогодні пам'ятаю. Ми добилися в адміністрації, в ректорату, для того, щоб ми могли організувати в одній з самих більших аудиторій. Як сьогодні пригадую, здається, це на другому поверсі була 124-та аудиторія. Тому ми буквально за півгодини винесли всі парти з аудиторії. Ми поставили, наскільки тоді можливо було, обладнання для проведення тої дискотеки. І я вам скажу, більше всі розійшлися після тої дискотеки, а у нас в тій аудиторії на наступний день були заняття. І тому ми, я вже не пригадую, то вже під ранок ми ті парти розносили, розкладали. Я, чесно, не пам'ятаю, чи ми були вдома, чи ми не були, чи ми прямо там залишилися в тій аудиторії і почекали на заняття. Так, ну, така, звичайно, історії цікавих, так як і у вас студентські роки так були. Ну, це одна така, як ви сказали, культурна. Часто молодь зустрічається з тим, що, незважаючи на те, що зараз багато хто говорить про дефіцит кадрів, все одно, коли людина виходить на ринок праці, зустрічається з тим, що здебільшого хочуть досвід роботи, здебільшого хочуть вже якісь знання, окрім вищої освіти. Пригадуючи вашу кар'єру, з чого ви починали, як ви отримували першу роботу, і, можливо, зразу згадаєте, порекомендуєте нинішнім студентам, як все ж таки от перше місце роботи для себе знайти? Ви знаєте, на той період, коли я був студентом, це був 1997-2001 рік, то насправді були нелегкі часи. І в державі нелегкі часи, і в суспільстві нелегкі часи. Так? І не було так легко із роботою. Перша моя робота, це була, я як сьогодні пригадую, я вже закінчував ступінь магістра, і мені запропонував Іван Михайлович, наш перший ректор, покликали мене, я був старостою групи чи курсу, я вже не пригадую, курсу, скоріше за все, бо староста групи у нас був інший. Запропонували роботу у деканаті, помічником там секретаря, ну, виконувати технічне завдання. Я, звичайно, був здивований, я до кінця не розумів обсягу тої роботи, так. Але я вам скажу, я хотів працювати. На той момент, ну, по-перше, як мінімум, ну, була потреба в якомусь матеріальному заробітку, бо часи були нелегкі. А по-друге, ну, хотілося рухатися вперед. Як кажуть, знаєте, в народі хотілося за щось зачепитися. І тому отак з того моменту почали рухати, я почав рухатись, розвиватися. Що стосується сучасного студента,
Ви знаєте, у нас дуже багато, у нас є окремий відділ, який працевлаштування, по роботі з випускниками. І тому буквально кожен день заключаються договори наших випускників. Асоціація у нас є, до речі, створена випускників. Наші вже випускники і мають свої приватні підприємства, працюють в органах державної влади, в органах управління, звертаються, порекомендуйте, дайте студента. Ми аналізуємо, моніторимо. Ви знаєте, Андрій, я спілкуюся із студентами, і не завжди вони погоджуються на цю роботу. Я задаю запитання. Чому? Це не в образу нашим студентам, але я їм відверто завжди це говорю. Сучасний світ наскільки різноманітний, наскільки він десь розсіє ту увагу майбутнього професійного напряму того студента, що вони інколи, знаєш, плутають підзаробіток і постійну роботу. Студент каже: Роман Васильович, я не піду на роботу за 10 тисяч гривень, за 8 тисяч гривень. Кажу, чому? Ідеш? Будеш помічником, юрист-консульта, чи помічником нотаріуса. Я барменом. Я за сутку барменом зароблю 1000-1500. Кажу, ти ж розумієш, це ж підзаробіток. Ти не оформлений. Там є перспектива, там немає перспективи. Там нема перспективи. Тим більше кажу, на якій ти спеціальності навчаєшся? Для прикладу, на праві. Тебе ж рекомендуємо. І ти вже почекеньку по своєму напрямі. Але ти знаєш, Андрій, то, напевно, соціум такий. Потреби у студента інші. Він мені показав, що мені треба телефон купити, мені потрібно телефон цей поповнити, піти з дівчиною в кафе, в кіно. Тобто потреби інші у студента. І тому десь, напевно, ці моменти соціальної адаптації також впливають на вибір там. Інколи взагалі ми можемо чути, що серед молоді популярною фразою є те, що вища освіта є необхідність, це вже якийсь пережиток минулого. З вашого досвіду це як? Чи важливо все ж таки вища освіта в кар'єрному зростанні? Дивись, безумовно, моя особиста думка, вища освіта була, є і буде однією з важливих умов кар'єрного зростання. Це, в першу чергу, потрібно, для прикладу, для роботи в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, без диплома, як мінімум, ніяк. Це по-перше. По-друге, будучи в середовищі освітнього процесу, в такому крутому навчальному закладі, як університет Короля Данила, студент соціалізовується, студент адаптовується, студент обростає, в переносному значенні, знайомствами, друзями. В подальшому це все, вони ще на першому, на другому курсі цього не розуміють, але в подальшому це все буде його підтримувати в професійному розвитку і у кар'єрному його розвитку, та в принципі і в житті. Якщо б ви зараз мали можливість повернутися у часі і для себе першокурсника дати три найважливіші поради, що б ви собі сказали? В першу чергу, я би рекомендую вивчати англійську мову, тому що це той засіб, який відкриває нові можливості. Багато читати, тому що, на жаль, оцей соцмережі, не в образу сказано, YouTube-каналу, Андрій, але вони забирають багато часу, це пасивна інформація, коли ти читаєш, ще працює сенсорна моторика і інші задіваються рівні свідомості, підсвідомості, так, і спортом займатися. Дякую. Тож, друзі, вивчайте англійську, читайте, займайтеся спортом, переглядайте наш канал, підписуйтесь, ставте лайки. І якщо ви абітурієнт, майбутній студент, вступайте в університет Короля Данила, переглядайте наші соцмережі, сайт і приймайте зважене рішення. Дякую.